Ну добре, я думаю, можемо починати. Продовжуємо секцію про маркетинг і продажі. І цього разу, зараз на протязі наступних півгодини, ми можемо поговорити про маркетинг і продажі аутсорсингової компанії. Так? Напевне, я дам спочатку слово кожному з учасників. У нас приєднала ще Валерія Байда. Можливо, вона розповість трошки більше про себе, вона виступала в паралельному потоці. Моє перше питання до шановних учасників круглого столу, все-таки, можливо, трошки загальне. Як би ви бачили маркетинг, тобто які основні канали отримання клієнтів у вас, наскільки вони добре для вас працюють, і можливо, одна якась така річ, яка у вас працює в продажах, коли вже отримуєте безпосередньо клієнта і з ним ведете переговори. Хто хоче бути перший? Всем привет, меня зовут Валя Валерия. Выступала на другом потоке, поэтому познакомимся с вами немножко побольше. У меня своя небольшая компания аутсорсинговая. Делаем крутой дизайн, крутой продакшн. Я специалист в нестандартных методах продаж, а также поленениях фишек на всякого рода конференциях, как вам сделать это получше. Что касаемо вопроса, на своем докладе я как раз рассказывал о своих методах продаж. Коротко повторюсь, это биржи, рекомендации, свои СРЗ за рубежом, посадочная страница, а также работа с диджитал агентствами. Ой, зря вы пропустили такого. Каждый из каналов работает достаточно хорошо, но по достаточно хорошо я понимаю ряд показателей. То есть эти каналы, они как бы компенсируют друг друга. То есть один низкоконверсионный, но стоимость клиента очень низкая. Другой высококонверсионный, но, скажем, нужно, допустим, СРЗ заплатить много. Поэтому я бы использовала некоторый комплексный подход, а также, скажем, импровизировала. То есть, если у вас есть какие-то идеи, и вы хотите попробовать, подключайте на сайт, допустим, АБ-тестирование, оттестивайте, а также потом приходите на конференцию, рассказывайте, как у вас все хорошо сработало. Насчет диджитал-агентств. На последних конференциях я не слышал, что кто-то о таком рассказывал, поэтому я рассказала сама. Это выстроение потока заказов от зарубежных диджитал агентств. Почему это круто? Потому что, во-первых, вы сами перестаете искать эти заказы. То есть, если, допустим, актуально, если сам SEO является и СЭОзом, да, это очень его разгружает, когда заказы идут потоком. Более того, очень хороший канал тем, что он масштабируемый. Допустим, сейчас работаем с 10 агентствами, завтра при определенном подходе могу подцепить 11. Это если коротко. Будут вопросы, давайте задавать что-то предметное. Меня зовут Катя Субботина, компания Elantis. Мы работаем на зарубежном рынке мобильной разработки. Как я уже рассказывала, основной источник наших продаж – это биржа Elance. Входящие запросы на сайт, а также мы стараемся расширять наши каналы продаж, работаем по направлению LinkedIn, входящие запросы с площадки Dribbble и холодные письма на перспективу. То есть основное это все-таки торговые площадки, но и постоянная для нас задача поиск новых клиентов, поиск новых каналов, поиск новых способов продаж и постоянно ищем что-то новое и признаем информацию. Олексій, ти трошки інше поговорив категорії, можливо, ще ретроспективу, як це було, коли у вас було там, що у вас тоді працювало і що зараз працює? Дякую. Дійсно, трошки в іншій логовій категорії. Ми практично не використовуємо цих засобів маркетингу, які використовують колеги. Чому? Тому що коли ми теж були маленькі, я не розумів IBM, які не хочуть брати контракти менше 10 мільйонів доларів. Правда, тепер IBM Україна каже, що вони беруть менше. Але якщо говорити серйозно, ти завжди маєш якусь планку, з якою ти готовий свій вертольот великий підняти в повітря. І відповідно ти знаєш, скільки в тебе коштує заправка того вертольота,
І відповідності від того, знаючи, скільки вона коштує, знаючи коефіцієнт, скільки буде успішних зльотів і посадок, можеш порахувати дуже просто вартість, мінімальну вартість клієнта, який тобі цікавий. Тобто, грубо кажучи, для Елікса на сьогодні клієнт нижче 100 тисяч доларів, в принципі, не цікавий. Просто не цікаво. Не тому що ми знаємо, що все, що менше 100 тисяч доларів, ми просто-напросто зробимо в мінус. Тому, знаючи, що ми це зробимо в мінус, ми їх просто-напросто ми плачемо, ми дуже хочемо із ними працювати, ми дуже їх всіх любимо, але за виключенням там якихось, ну, абсолютно ексайтинг, тобто якийсь медіа-продакшн, або ще якась якась штука, яка була б дуже така дуже крутезна. Це єдине місце, де якщо ми побачимо, що дійсно якась крута штука, ми інакше того не беремо. Не тому, що не хочемо, а тому, що просто-напросто не можемо. Тому що сам механізм, який енгейджмент, продаж і так далі, він є достатньо здоровий, і чим більше ти розвиваєш цей механізм, тим тобі, грубо кажучи, дорожче коштує. Так? Тобто весь цей механізм, вся ця система, вона побудована для того, щоб, скажімо, як можна краще обслужити клієнта, який до тебе потенційний клієнт, якого прийшов. Тому насправді це є питання росту. Тобто з зростанням компанії, кожна компанія знаходить, пробує знайти ту нішу по продажах, ту нішу по маркетингу, яка їх використовує. Безперечно, ми коли починали працювати, ми так само пробували використовувати якісь біржі, а потім зрозуміли, що ті клієнти, які нас цікавлять, вони в 99% на біржу не приходять. Якщо вони не приходять на біржу, то нам нема сенсу їх шукати на біржі. Нема сенсу шукати в барі дівчинку, яка любить читати книжки. Так? Вона прийшла, скоріше всього, туди з іншої причини. Точно так же, якщо ти шукаєш клієнта, особливо які інтерпрайз-клієнти, і той же самий Enterprise Mobility, або якісь речі, які стосуються там High Performance Computing, ясно, що ми вважаємо, що потрібно шукати щось на більш спеціалізованих речах. Ми взагалі сторонники того, що, ну, скажімо так, як ми пробуємо спеціалізувати компанію в якихось таких високомаржинальних інженерних розробках, де платиться не за кількість голів, а за кількість мозгів в одній взятій голові, то ми пробуємо шукати клієнтів там, де є високоспеціалізовані конференції. Так? Тобто є конференція, наприклад, по океанографіці і по використанню high-performance computing в дослідженнях нафти, газу, там ще щось. Так. У нас є там якась спеціалізація, значить ми туди їдемо. Те саме, ну, у нас, наприклад, набагато більше спеціалізації в high-performance computing в фінансах. Є одноденна виставка в Нью-Йорку, куди навіть заходить Bloomberg, і йому цікаво послухати, що робиться в хайп, і нам цікаво послухати, що робиться в high-performance computing в інших речах, то за один день на тій конференції можна побачити замовників і поговорити з клієнтами з набагато крутішими, ніж ти будеш шукати десь в інших місцях. Тому ми стараємося шукати такі спеціалізовані ніші, де можна, скажімо так, продемонструвати або почути, або нас можуть почути клієнти, яким цікаві, власне, такі дуже, ну, достатньо специфічні речі. А от у мене був такий кейс, коли я в новості увидела генпродюсера СТБ. И просто спокойно к нему подошла, мы с ним разговаривали, подружились. В итоге некоторые заказы пришли вот на контору. Поэтому я не стесняюсь доставать клиентов, где только могу доставать, в барах, там, где придется. В самолетах. В самолетах, отлично, отлично. Вот, что касаемо маленькой компании и, скажем, порога входа клиента в ваше портфолио, мой совет для маленьких компаний – не стесняться брать какие-то, скажем, невыгодные либо заказы, либо в ноль. Почему? Потому что если вы видите, что клиент принесет вам в долгосрочной перспективе намного больше, пожалуйста, подхватывайте его. Таким образом, вот ко мне зашел клиент пару лет назад с Freelance.ru, Михаил Райсен с Miralinx.ru. Вот. Мы сначала начали с какого-то небольшого заказа, а потом это сотрудничество раскрутилось на весь конгломерат. Поэтому, скажем, маленькая компания тут намного гибкое решение. Я думаю, что большинство тут как раз из небольших компаний. Поэтому пытайтесь, пробуйте.
Таке питання. От як ви для себе, можливо, пояснюєте, чи як ви це бачите, в якому співвідношенні знаходиться от маркетинг, тобто генерація лідів і конкретні переговори, конкретні продажі? Як ви для себе відчуваєте це співвідношення між ними? Це коли більше кращий бренд, кращий маркетинг, легші йдуть продажі? І як воно для вас от, в вашому конкретному банку? Я считаю, что у меня хорошо пошли продажи, когда у меня появилось конкретное убеждение, что я и компания делаем что-то действительно важное для бизнеса. Скажем, свою уверенность я получила в продажах, когда продавала коттеджи на Кипре. Вот странно, да? То есть это была абсолютно незнакомая для меня тема, но тем не менее она стала достаточно успешной, то есть вполне все пошло, потому что я реально хотела сама жить на Кипре. И вот это, скажем, мое убеждение, мой, скажем, passion, да, позволил клиентам поверить в меня. То же самое я сейчас применяю на переговорах со своими клиентами, потому что я реально верю, что мои услуги, они, скажем, от клиентов поступают 1 гривна на вход, а мы из нее делаем 20. Вот такой посыл, если коротко. У нас сейчас больше стоит вопрос не в генерации лидов. То есть мы можем нагнать лидов много, но вопрос в их конвертации. Хватит ли у нас сил, ресурсов, времени конвертировать их всех в продажи. Поэтому все основные усилия мы сейчас направляем на исправление, изменение наших процессов, процессов конвертации, и работаем над поисками новых способов, как мы можем конвертировать лучше наши лиды именно в продажу. То есть сейчас вся наша маркетинговая деятельность направлена на конвертацию, а не на генерацию. Поэтому, как я уже рассказывала, мы занимаемся вот чисто продажной частью, это по конвертации, общение с клиентами, переговоры с клиентами, подключение команды. И наш маркетинговый отдел тоже занимается тем, что ищет инструменты, которые помогут нам продавать. А мы взагалі дивимося с іншої сторони. Ми дивимося, пробуємо подивитися на дуже просту сторону, почути, а що потрібно кастомеру. Коли я був маленький, в мене так само основний упор був на те, що, що ми знаємо Java краще всіх, а взагалі C++ самі написали, і взагалі ніхто краще нас, а .NET Microsoft нас вкрав. І взагалі, що ми самі круті, навіть крутіше, ніж яйця в автоклаві. А потім зрозуміли, в якийсь момент зрозуміли, що це, в принципі, серйозного кастомера взагалі не цікавить. В нього є pain, а? Тобто є така штука, яка називається PITA. Знаєте скорочення PITA? Pain in the S. І він хоче цей pain, щоб він був менший. І питання полягає в тому, що він вам готовий за ліквідацію цього pain заплатити. І ваша задача полягає не в тому, щоб розказувати, розумієте, він сидить, в нього проблеми. В нього, розумієте, в нього він повністю випустив продукт, і продукт з точки зору якості абсолютно нікуди. А ви йому розказуєте, як класно ви вмієте тестувати. А його це не цікавить. Його цікавить, що ви зробите для того, щоб зменшити кількість помилок в його продукті, як зробити так, щоб його продукт став абсолютно крутезним. Розумієте? Тобто, мені здається, що дуже важливо, дивіться, я не хочу, я з величезною повагою ставлюся до колег, до всіх. Просто в мене в колись мозку десь щось щелкнуло, і я зрозумів, що ми трошки мали неправильну парадігму взагалі відносини до клієнтів. Ми відносилися, ми завжди пробували розказати, які ми круті, як круто щось ми робимо, як класно ми щось робимо. А клієнта це не цікавить. Його цікавить тільки одне. Наскільки ви зможете допомогти йому вирішити ту проблему, яка є в нього. Він, власне, тому і прийшов. Він не прийшов слухати про те, які ви круті. Він прийшов слухати, він насправді сам хоче говорити. Він хоче говорити, розказувати, яким чином, послухайте, в мене от є така проблема. Ви можете мені допомогти? У нас Super Java, ми робимо то, ми можемо зробити сайт, ми можемо. Ви не зрозуміли. В мене от є така от проблема. Як ви її можете допомогти зробити? Тому, наприклад, у нас зараз є така штука, ми дуже часто для клієнтів робимо фішку, зробили як SWOT Team. Special War and
Troops, щось так, якось воно так там розшифровується, не пам'ятаю точне розшифрування. Але суть в тому, що ми посилаємо абсолютно потужну бойову одиницю на вертольотах до кастомера, щоб зрозуміти, яка є в ньому потреба, в чому він потребує. І далі ще один жорсткий принцип. Ми чуємо те, що кастомер хоче, а робимо те, що йому потрібно. Дуже часто це є величезна різниця. Це так само треба набратися сміливості і сказати, пацани, ну, у нас зараз йде переговори з одним супервеликим кастомером, якому вони вважають, що їм потрібно мобіліті. Тобто, що їм потрібно всі їхні версії перевести на мобільні аплікації і так далі. Коли ми почали розбиратися, ні, ну, звісно, хочеться там отримати від кастомера декілька мільйонів доларів тільки тому, що він лох під заборний, вибачте, так сказати. Виявляється, що йому мобіліті абсолютно не потрібно. Коли ми почали говорити з ними, вияснилося, що їхня потреба лежить в абсолютно іншому ключі. В них і, на жаль, ми їм в тому ключі допомогти не можемо. Але ми набагато чесніше їм сказали, що хлопці, вам мобіліті вас зараз в даному випадку не спасе. У вас є настільки гетерогенна кількість різних аплікацій, там більше тисячі аплікацій, які зроблені на різних підходах. І теж ваша задача зараз мала би бути архітектурно подумати, яким чином весь цей зоопарк, який у вас є, впорядкувати. І ми знаємо, що кастомер до нас повернеться, він нікуди не дінеться. Ми якусь частинку з того зоопарка зможемо їм допомогти. Але в них проблема не в мобіліті. Тому от в даному випадку ми просто, скажімо так, чуть-чуть виросли. Напевно, в Тарасакіц ми, там ще в більших компаніях, Дмитро може, виникає інший підхід, далі зростання, коли я знаю про одну з досить великих компаній, коли де не тільки дискусія про те, наскільки ви можете допомогти, а коли ви приходите вже в компанію, і ви вже готові до того, що навіть готові поміняти інформаційний менеджмент в цій компанії, то ви розумієте, що в принципі готові говорити на рівні CEO, що хлопці, у вас проблема полягає в тому, що та команда, яка вам щось робить, вона насправді вас дурить. Ну, ми до такого ще рівня не готові, але я знаю по дуже великим компаніям, що, в принципі, це той апроч, який використовують для того, щоб, скажімо так, достатньо серйозно міняти всю IT-інфраструктуру і IT-продукти в достатньо великих компаніях. Можна вопрос? Так, звісно. Що давайте, може, так. А було таке, що, допустим, от ви говорили, пацаны, у вас вообще должно быть все по-другому. И этот лог, как вы раз выразились, лог подзаборный, пошел и все-таки у других сделает мобилити. Не, ну, конечно, но бывает все, что угодно бывает. Весь вопрос, то вопрос не в данном случае не в кастомере, а в карме. Вот, мне, моя чистая карма гораздо важнее, чем кастомер, которого я надурил. Поэтому я стараюсь в этом отношении берегти карму. Вот, это очень важная вещь. Поэтому еще хочу что сказать вот с этой точки зрения вот, инструментов, которые мы применяем. У нас очень часто такая штука есть очень эффективно. POC, Proof of the Concept. У нас типичная, какая еще типичная проблема у нас у всех возникает. Да? Вы приезжаете к кастомеру, у которого, например, ему нужно что-то сделать на High Performance Computing. Да? А у вас этой экспертизы нет. Ну, то есть у вас есть десяток математиков, десяток программистов, которые вы считаете, что могут написать все, но вот вы к той работе, которую хочет кастомер, вы не готовы. Ну, считаю, что вот понятие риска, оно очень классное. На самом деле кастомер готов к таким вот вещам, когда вы говорите, ребят, давайте мы попробуем это сделать за бесплатно. Ну, такую работу, которая там стоит, допустим, 100-200 тысяч, мы ее сделаем за бесплатно. Как сказать, ну, вы заплатите, если захотите. Вот такие фишки, вот они очень часто работают. То есть, если, ну, естественно, у вас должна быть достаточно доля риска с одной стороны, а с другой стороны, уверенности в том, что вы как раз делаете то, что нужно, и то, что кастомер за это заплатит. Обычно это достаточно такой мощный прием, sales прием, который срабатывает. Да? Ну, у нас вот те POC, которые последние мы делали, у нас ни одного раза не было, чтобы кастомер нам не заплатил. По поводу POC, ну, у нас меньшие размеры,
Мы работаем с MVP, тоже POC для мобильных разработок. То есть клиенты к нам приходят, зачастую мы работаем с клиентами, у которых нет технической экспертизы, и они, когда приходят, хотят все и сразу. Они хотят сразу несколько платформ, они хотят и веб-сайт сделать, и полностью от нуля набить его под завязку функционала. Мы понимаем, что это очень дорого, очень долго и не всегда оправдано для клиента. Поэтому мы стараемся донести эту идею о том, что давайте начнем с чего-то простого, начнем с одной платформы, начнем с простейшей версии, где мы реализуем основную идею вашего приложения, что заинтересует ваших клиентов, и потом уже вы ее протестируете за небольшое количество денег, вложений и времени, и вернетесь к нам либо с тем, что мы продолжаем сотрудничество с расширенной версией, либо вы поблагодарите нас за то, что мы сэкономили вам время и усилия на то, чтобы вы не потратили столько денег на создание двух платформ, набитых функционалом, который никому не будет нужен. То есть вот одно из направлений, которое мы используем для того, чтобы клиентов убедить. Потому что не нужно все-таки полностью реализовывать все, что они хотят. И да, им кто-то может предложить это сделать дешевле и будет уговаривать, конечно, все это нужно, но мы стараемся донести мысль о том, что начните с чего-то простого. В кого не питание залу? Скажите, какая максимальная сумма контракта, которую вам удавалось подписывать клиентам без физической встречи, без там, десантирования своих представителей на его территории? 1,5 миллиона. Долларов? Да. Ну, мы подписывали контракт на порядка 300 тысяч долларов. Не встречаясь с клиентом, зачастую мы с клиентами не встречаемся, потому что наши заказчики – это заграничные компании, либо клиенты, в основном из Северной Америки и Канады. Это единичные случаи или это, в принципе, реально без открытия представительства и личных встреч, какие контракты подписаны? В принципе, это реально плюс-минус, наверное, все-таки в минус чуть меньше, но это реально. У нас нет представительства, и это возможно. У нас ноль. Понятно, да? То есть мы не считаем, что если ты не встречаешься, как можно подписывать серьезный контракт, не встречаясь с заказчиком? Я не знаю. Вопрос о цене. Что? Вопрос о цене. Ну, может быть, у кого-то. Коллеги, вы понимаете, мы все где-то такие немножко лошади, все немножко делаем чуть-чуть странно, кто-то так делает, кто-то так. Мы считаем, что клиента нужно любить, что его с ним нужно встречаться, но любить до той степени, чтобы, еще раз повторю, главная формула слышать, что ему нужно, что он хочет, а делать то, что нужно. Это обычно две разные вещи. Вот то, что коллега рассказывает, у них точно так же, может, они-то просто еще форму такую не увидели. Но я что-то не помню, чтобы мой серьезный контракт подписывали, не встречаясь с заказчиком. Вот я так пытаюсь вспомнить и не могу. Нет у меня такого. Я не знаю, может, у более опытных клиентов товарищи есть. А сколько человек в среднем вы отправляете на встречу с иностранцами? Столько, сколько нужно. Молодцы. Иногда это 10, иногда 1, иногда 2. Ну, это ж, понимаете, вот есть sales, он пришел, договорился о серьезной работе там на несколько лет, да, есть какие-то направления. Ты, естественно, что начинаешь с чего-то одного, там, или с нескольких направлений, присылаешь тех людей, которые необходимы. Если это одно направление, 2-3 человека, если там еще что-то, у них есть, допустим, необходимость research and development, значит, ты посылаешь весь там R&D департамент, они разбираются не с точки зрения того, что необходимо. Поэтому, я не знаю, мне кажется, что здесь статистика, это, знаете, как средняя температура по палате. Я не верю здесь в статистику. Спасибо. 2 роки назад ви на форумі писали про те, що ви маєте сейлс-менеджерів і вони дуже дорого коштують. Чи, будь ласка, коли, на якому етапі своєї компанії ви взяли сейлзів за кордоном? Я маю на увазі США. Світ вас було, Мені дуже сподобалось відповідь, яку я чув, по-моєму, знову ж таки тут на форумі від колег з Харкова, яка звучала так. Ми працювали до того, щоб в цьому випадку взяти сейлза, щоб заробити на сейлза, які нам потім буде заробляти ще на інших сейлзів.
І так, кажуть, і виявляється, я думав, що моя карма – це робити софт, а виявляється, що моя карма – це працювати на зарплату сил зіл. Якщо подивитися, я не хочу на себе показувати, там ще щось, але я там говорив з одною досить потужною чеською фірмою, яка робить продукти, і вони сказали, що їхній сейлс-офіс в Америці приносить рівно стільки грошей, щоб себе прокормити. От це тут із таких от формул. Отут треба шукати баланс. Насправді, я думаю, що якщо говорити про такі компанії, як наша, то питання ефективності сейлзів є дуже важливо. Ну, ми, наприклад, всю ту команду, про яку я говорив 2 роки назад, вигнали і поміняли на абсолютно іншу команду. Ну, просто треба розуміти, що сейлз повинен продавати, і в нього має бути квота, яку він виконує. Якщо він не виконує, значить його треба виганяти. Така жорстока реальність. Nothing personal, just business. Ну так. Було питання? Валерія, можна к вам вопрос? Скажіть, будь ласка, ви говорили, допустим, компанія там собрала достучасно digital agencies, то есть собрала портфолио, сделала какой-то кейс туда-сюда, то есть все нормально. Назовите какой-то, если можно, самый эффективный алгоритм, как достучаться до конкретного человека. Ну, то есть, вот, пример, допустим. А вы были в моем докладе? Digital, да. Ну, то есть, но я не услышал. То есть, честно, самый эффективный ваш, то есть, что вы говорили, вы работаете через LinkedIn, там, везде, то есть, какой-то алгоритм, который, вот, по вашему мнению, может быть самым эффективным. Или их много? А, значит, наверное, я слишком спешила, потому что было мало времени. На самом деле, я все-таки осветила в своем докладе. Коротко расскажу для тех, кто не был. Я сказала, что есть несколько специализированных ресурсов, на которых можно найти эти диджитал-агентства. Далее вы идете на сайт, смотрите, есть ли там контакты, точнее, никак, не контакты, а фио людей, которые, скажем, представлены как, допустим, CEO либо контактные персоны, да? Далее вы смотрите Facebook, LinkedIn или так далее, пишите на указанный email, как я говорила, с разными триггерами, допустим, с сделанной тестовой работой на основе того, что уже есть у диджитал агентства. На самом деле, вы должны сами протестировать путь, который будет понятен для вас. Потому что, допустим, у меня хорошо работает вывод на Skype на видеочат, да, где я уже закрываю клиента, наверное, 9 раз из 10. Ну, это в моем случае. У вас может работать как-то по-другому. У меня не было цели выдать вам какой-то идеальный алгоритм, потому что, понимаете, серебряной пули не бывает. Я просто указала на некоторые как бы, ключевые моменты, которые вы должны у себя заимплементить. Как заимплементить, приходите, я вас проконсультирую уже на основе ваших данных. И сколько времени проходит в среднем, чтобы достучаться? Ну, в среднем, до SEO, там, до главного директора. Ну, в среднем, есть какая-то неделя, месяц. Ну, во-первых, зависит также от вас, насколько вы быстро пишете такие письма, introduction. Второй момент. Некоторые отвечают в течение там, 12 часов, ну, у нас разница с США сколько. Некоторые в течение недели отвечают. То есть тут нет никакого правила. Скажем, моя рекомендация, если вам не отвечают, то идите просто дальше. Не зацикливайтесь на каком-то конкретном клиенте. То есть для этого и составляется шорт-лист агентства, с которым бы вы хотели поработать, чтобы по ним методично пройтись. Если вас все отшили, значит, что-то вы делаете неправильно. Значит, либо... Напомню, питание, вот в вашей практике самый короткий клиент, скільки часу вы его отримали, и самый долгий, скільки вы его отримали? Дело в том, что самый быстрый ответил мне за, получается, 3 часа, я написала в 4 по нашему времени, а у них как раз вот через 3 часа начинается утро, там 10 часов утра или 9. Вот. Дело в том, что он посмотрел на работу, которую мы делали для конкурентов, сказал, нет, мы хотим, чтобы вы работали не с нашими конкурентами, а с нами. Ну, это, скажем, какой-то конкретный случай. Вот. Спасибо. Я хотела ответить, кстати, на вопрос о том, что да, нанимать сейлзов. Вот, допустим, я начала нанимать после харьковского Outsource People, когда не получила ответ на свой вопрос. Каким образом вы нанимаете сейлзов, да? И мне пришлось импровизировать. Вот. Каким образом я это сделала, вы могли услышать на моем докладе, поэтому пожалейте еще раз. Вот. Вы, скажите, вы собственник? Да, зачем? Вот. Вы должны
одним утром проснуться и понять, как все задолбало. Ну, не то, что задолбало, а то, что вы, скажем, теми методами, которые вы раньше продавали, слишком много тратится вашего времени, и вы, там, допустим, не успеваете гулять с ребенком. То есть должны быть какие-то, скажем, интерсекшн между вашей профессиональной жизнью и лично, да? То есть лично становится мало, и, соответственно, вы ищете, как оптимизировать профессионально. Вот, вы начинаете искать возможности скинуть себя обязанности из СЛЗа. Логично, что если чего-то не нравится делать самостоятельно, ты нанимаешь для этого человека. Вот. Скажите, а сколько в вашей компании сейчас людей? Дело в том, что сейчас у нас осталось всего лишь трое, потому что у нас один человек уезжает работать онсайт заказчику, а так еще 40 человек на удаленной работе. То есть у меня большой опыт работы с удаленными работниками. В принципе, 5,5 лет мы работали в таком режиме, что я получаю заказы, а удаленные работники или команды их делают. Поэтому не проблема. У нас порядка 60 человек, мы все находимся в одном здании, то есть мы одна команда, видимся ежедневно. У нас порядка 900 человек, точно не знаю. Добре, ще одне питання. Когось є? Мы в основном работаем собственными ресурсами, но если к нам поступает заказ от партнеров, мы обсуждаем. Партнерство – це такий, це класний спосіб для того, щоб працювати з замовниками. Єдине, там є декілька жорстких правил, яких я би вам всім рекомендував притримуватися. Одна з найбільших проблем, коли ви працюєте з партнером, це коли він працює ще з кимось. Да? В чому проблема? Проблема в attitude до роботи. Тобто, уявіть собі, у вас є партнер, який, наприклад, має якийсь лід якоїсь великої корпорації. Він для того, щоб збільшити ймовірність роботи з тою корпорацією, розсилає цей лід 5-6 командам. Тобто ваш ймовірність, умовно, скажімо, там ця корпорація працює з 3 або 4, то було 1/4, то 25%. Тепер він розіслав 5, може, значить, ви вже маєте можливість виграти проєкт 5%. Ваша ймовірність до виграшу проєкту 5%. Так? І запитайте себе, ви ще нічого не робили, ви ще не, скажімо, не робили engagement team, там, і далі вони робили нічого, щоб цей лід закрити. Але у вас вже ймовірність виграти цей лід, якщо середня статистична, 5%. Все питання в тому, як збільшити ці проценти, так? Якщо говорити чисто математично, статистично. Тому, надзвичайно, ми, наприклад, працюємо з партнерами, з яких ми розуміємо, що ми, по-перше, не конкуруємо з точки зору роботи. Так? Тобто в партнера є якась риса, яка нас доповнює, або ми його доповнюємо. Тобто ми взаємовигідні. Тобто ми знаємо, що у нас по тому льоду буде peer-to-peer connection. І він ні з ким більше не буде працювати. Якщо ми цього не знаємо, значить це не наш партнер. Ми розуміємо, що з такими партнерами нам не цікаво працювати. Якщо ми бачимо, що партнер в даному ліді або в поданій роботі, по даному напрямку працює тільки з нами, у нас є достатньо жорсткі умови, знову ж таки, які ми не порушуємо. І партнер знає, що ми однаково відносимося до всіх партнерів, з якими працюємо. Тобто є процент, є яким чином взаємодії, є правило максимально, ще потім, якщо партнер, щоб він не бояв, що ми пояснюємо йому, що ми потім партнера відсуваємо для того, щоб зробити прямий peer-to-peer communication, якщо ми хочемо обидва досягти успіху в проєкті. Тому що якщо ще партнер потім буде у вас з'являтися в комунікаціях замовників, то фактично шанси на те, що проєкт буде успішним, практично не існує. Добре, в мене такі питання. Чи всі отримали відповіді на всі запитання про маркетинг і продажі, з якими сюди прийшли? Підніміть, будь ласка, хто отримав відповіді на ці питання. Окей, а хто ще хотів би щось вияснити для себе? Підніміть, будь ласка.
Форму було більш детально, більш повиплено, а висвітло на модель побудови відділу продажу компанії старої, а навіть на той більш. Це було дуже цікаво слухати, який є дозвіл у колег. Я почув. І хочу закликати, в нас зараз буде кава-перерва, все-таки підійти і відкрутити гудзику тому тій людині, якою ви знаєте, що є цей досвід. Я можу показати пальцем. От. Я просто менеджер ризики. І тому в нас зараз буде 20 хвилин вже на каву, перерву, на каву, але сприймайте це як вправу на те, щоб все-таки добрати ті знання і щоб ми могли.